Всем доброе утро! И сегодня я решила снять ролик о том, как проходит мой день. Я умылась, почистила зубы, и сегодня у меня будет концерт ко дню папы, и я буду выступать. Что выбрать? Что же выбрать? Это или это? Идея! Я готова! Неймовірно талановиті, неймовірно різногранні. І я вже готова запросити першу дівчинку на нашу сцену. Сніжана Одвуд розвивається в направленні акторської майстерності, займається художньою гімнастикою, а також займається хореографією в нашому творчому центрі. Сніжана Одвуд, подарую вам свій чудовий монолог про щастя. Вітаємо її! Это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пока-пока!